20 цивільних вдалося передати оборонцям Маріуполя для евакуації з блокадного міста. Таку інформацію оприлюднив заступник командира полку «Азов» Святослав Паламар у своєму відеозверненні. Раніше російські ЗМІ поширили інформацію про можливу евакуацію мешканців з Маріуполя. Про ймовірний коридор писав у своєму телеграм-каналі радник міського голови Петро Андрющенко. За словами командира полку «Азов», людей вивезли з Азовсталі. Він сподівається, що людей, як і обіцяли, вивезуть на підконтрольну Україні територію. Нині ж оборонці допомагають вибратися з-під завалів мирним жителям і сподіваються, що вдасться вивезти усіх, зокрема і поранених. Цілу ніч по території заводу працювала ствольна ворожа артилерія, яка спричинила нові завали, нові руйнування. Режим тишини, який повинен був розпочатися в 6:00, розпочався лише в 11:00 годині. І так, це правда, станом на зараз обидві сторони дотримуються режиму тишини. З 6:00 ранку ми чекали на приїзд евакуаційної колони, яка приїхала лише 18:25. Станом на 19:40 ми передали в домовлену місце 20 цивільних. Ми з-під завалів тросами дістаємо цивільних людей. Щодо поранених, це люди, які потребують необхідної медичної допомоги, але нам невідомо, чому саме їх не забирають та про них зовсім не йде мова.